Промова, яку розберуть на цитати, виявилася черговим порожніми балачками та звинуваченнями у всіх бідах Заходу. Путін виступив на так званому міжнародному дискусійному клубі «Валдай». Чи варто з цієї балаканини щось взяти до уваги, розпитаємо у Михайла Прудника. Це політолог і керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Він зараз на сусідньому майданчику. Михайло набрався мужності і слухав годину Путіна, і тепер будемо підбивати підсумки того, що ж сказав він. Скажи, будь ласка, які нові погрози озвучив кремлівський диктатор, і взагалі чи варто світові готуватися до подальшої ескалації? І чи говорив про використання ядерної зброї? Ну, передусім, давайте поставимо крапки над «і», що ось ці промови його насправді можна таки буде використати, розібрати на цитати в кримінальному суді, адже фактично Путін зізнається у тих злочинах, які він скоїв, які руками його скоїла Росія. Ну, а що стосується Заходу, він традиційно вже заявив, що всьому винуватий Захід. Це нагадує, в принципі, ті самі висловлення, які були за часів Радянського Союзу. Клятий, загниваючий капіталізмом Захід. Ну, фактично, зараз Путін його повторює. Отже, у всіх бідах тепер винуватий Захід, кровавий, ненажерливий. Ну, і на думку Путіна, ще одна брехня, нібито Захід зараз розколовся, немає в ньому єдності, а весь світ ось тепер об'єднується навколо Росії, бо лише Росія тепер є прикладом цивілізованого світу, яка захищає демократичні права. Ну, брехня, яка на голову не налазить, але таке сказав кремлівський диктатор. Ну і далі іще одна цікава історія. Виявляється, Захід запроваджує санкції не за агресію Росії, а для того, щоб стримувати конкурентів, азійських конкурентів. Ну, тут, мабуть, Путін до азійських конкурентів себе перераховує, чи, можливо, Китай, але жодним словом так і не промовився про те, що санкції закладені саме за агресивну політику. Ну і про ядерну загрозу він розповідав теж дуже стримано, буцімто це не Росія погрожує ядерними ударами, а Захід, Сполучені Штати, ось вже готуються ядерні арсенали розташовувати у Східній Європі. Все це розпалює Сполучені Штати. Ну і ще й назвав колишню прем'єрку Великої Британії Ліз Трас божевільною, бо буцімто це вона погрожувала застосувати ядерну зброю. Коли ж йому дорікнули про захоплення атомної електростанції ЗАЕС, він сказав, ну це ж не ядерний шантаж. Ми все контролюємо, це все наше. Тому ось ми такі великі борці за права світу. Ну і на додачу цього сказав, що тепер світ стає біполярним, а буцімто центром Всесвіту тепер буде Росія. І всі демократичні країни будуть об'єднуватися над найбільшим демократом, в лапках, зрозуміло сказано, ну, великим царем всія Росії Путіном. Цікаво, хто ж йому дорікнув Запорізьку атомну станцію. Які ще побрехеньки розказував про Україну, як пояснював, можливо, якісь нові погрози прозвучали? Ну, як з'ясувалося, що війну насправді почала не Росія, а Захід. Захід своїми військами притул наблизився до Росії, і саме тому Росія змушена була оборонятися. Ще одна брехня, яка, ну, буде, мабуть, записана в підручниках брехні. Або ж з'явиться в кримінальному суді, коли будуть сидіти ось цих от злочинців воєнних за воєнні злочини. Там, сподіваємося, дочекатися і Путіна. Ну і далі він розказував нам традиційні історії, які він любить розказувати, і розказував минулорічного на цьому форумі «Валдай». Буцімто України ніколи не існувало. Ну, якщо минулого разу він давав на створення України кілька століть, то тепер Путін забрехався аж до того, що Україну, виявляється, створив Сталін, забравши якісь землі в Румунії, Угорщини, Польщі, а потім іще й забрав ісконно-руський Донбас, Луганський, Крим. І от таким чином російський Сталін створив штучне утворення Україну. Ну і єдиним гарантом нібито існування України все життя могла і тепер могла би бути лише Росія, а не Захід. Ну, потрібно, мабуть, Путіну почитати підручники з історії або хоча б літопис Нестора, літописця. І коли була Київська Русь, а Москви тоді ще навіть і близько не було. Ну, ось такі от заяви кремлівського диктатора, які, мабуть,
стануть історією вже в кримінальних злочинцях, в кримінальному суді воєнних злочинів. За попередньою версією Путіна, наскільки я пам'ятаю, Ленін створив Україну. Тобто історія міняється з року в рік. Ну, скоротше, він вже був Ленін, тепер вже Сталін. Вже України скоро дійде до того, щоб Україну створив Путін. Брехня буде записана в підручники з брехні. Крилата фраза сьогодні від Михайла Прудника. Дякую за включення, спасибі за те, що набрався сили подивитися виступ Путіна. Вже